Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. 75% підприємців Дніпра складно вести бізнес. Такі дослідження Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. Тож сьогодні в наших гостях керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Вітаю вас, пані Катерина. Вітаю, Анна. Ну що, розкажіть, будь ласка, детальніше про ваше нове дослідження, а саме індекс розвитку бізнес-середовища. Це індекс розвитку бізнес-середовища в регіонах України. Проводимо його ми вже третій рік поспіль. Інші дослідження в Європейська бізнес-асоціація по всій країні також проводить, як і загальний індекс інвестиційної привабливості нашої країни, так і такі профільні дослідження, як то митна сфера, податкова сфера, тобто бізнес відповідає, як їм взагалі взаємодіяти з цими органами, наприклад. І що стосується індексу розвитку саме регіонів, ми також вирішили проводити це дослідження, тому що наші офіси зосереджені в стратегічних, найбільших, можна сказати, містах України. Це окрім Києва, де є головний офіс, це Дніпро, Харків, Львів та Одеса. У нас є членські компанії з цих регіонів, і тому ми вирішили запитувати і у них, як їм працюється саме в цих регіонах. Окрім того, ми маємо можливість в цих дослідженнях дізнатися, як, наприклад, впливала пандемія минулі роки на розвиток бізнесу. А сьогодні ми вже, звісно, запитували, як і повномасштабне вторгнення впливає на роботу бізнесу. І також маємо нагоду дізнатися, які ж плани у бізнесу, як він бачить свій розвиток у майбутньому. І оскільки вже є декілька результатів попередніх років, нам цікаво порівнювати в динаміці, як же було до цього, як бізнес оцінював до цього ситуацію, як сьогодні. Варто сказати, що трьом чвертям підприємців нашого регіону складно вести бізнес, і 38% заявляють навіть, що дуже складно. А минулого року ми мали насправді позитивну тенденцію, всього 5%, але ж повідомляли про те, що бізнес їм вести легко. Звісно, що цього року цей показник нівелювався. І, в принципі, порівнюючи, можна сказати, про загальний показник, він сьогодні в цьому році становить 1,88 балів, порівняно з минулорічними 2,34. Тобто є, на жаль, негативна тенденція, він упав. Ну, ми розуміємо, що це точно через війну. Звісно. Скажіть, будь ласка, от поставившись на дослідження, крім Дніпра, ви говорили, що було проведено опитування в інших містах. Як в інших містах було оцінено легкість ведення бізнесу? Насправді, в цьому році, як і в минулому, перше місце посідає Львівський регіон. Там навіть є ті бізнеси, які все ще заявляють, що їм легко вести бізнес. І там інтегральний показник індексу найвищий, він складає 2,52. За ним іде Одеса з показником 2,25, хоча минулого року Одеса була на останньому місці серед усіх регіонів, тобто був Львів, Харків, Дніпро і Одеса. Потім є ми, 1,88, Дніпро, і, звісно, що найдраматичніше падіння – це Харків, там індекс склав 1,18 бала. Скажіть, будь ласка, в якому ключі бізнес оцінив взаємодію саме з регіональними органами влади під час воєнного стану? І чи є якась динаміка змін, порівняно, знову ж таки, з минулим роком, вона негативна чи позитивна? Так, цього року насправді дуже радісно було відзначити, що бізнес у нашому регіоні покращив свою оцінку
взаємодії з органами влади, і жоден орган влади не отримав оцінку нижче, ніж 3 бали. Тобто ми можемо говорити про те, що він задовільно оцінює, і навіть наша Дніпропетровська обласна військова адміністрація і Національна поліція отримали бали вище 4, тобто ми можемо говорити про позитивну оцінку. Про які інші органи влади ми питали, це і робота судів, і робота центрів комплектування та соціальної підтримки, і митних органів, і податкових. Я думаю, що це тенденція, яка, навіть як кажуть, не було б щастя, так та нещастя допомогло. Тобто ми бачимо, як наша країна, наші люди, наш бізнес згуртувався з початком війни, і ми, оскільки ми дуже часто взаємодіємо з усіма органами влади, ми бачили, як відкрито і як швидко вони реагували на запит бізнесу, як вони об'єднувалися, як створювалася ця синергія. Тому в цьому році ми кажемо про такі позитивні зміни. Тепер про трагічні зміни, про збитки та втрати від доходів, які зазнали підприємці з початку війни. Тож, які маємо результати досліджень? Так, насправді жоден з опитаних в нашому регіоні не зазначив, що не зазнав втрат. Тобто втрати дійсно є. І про втрати від 20 до 50% повідомляють близько 20% всіх опитаних. Далі є градація там і понад 50% і до 10% – це інші опитані. Я хотіла б тут також зазначити, що, звісно, таких, хто не поніс жодних втрат, немає ні в Одесі, ні в Харкові. Є невелика кількість у Львові, але, в принципі, це і логічно. Хотіла б також тут згадати про нещодавне дослідження, яке Європейська бізнес-асоціація проводила по всій Україні. Там є цікаві цифри. Наприклад, 47% всіх опитаних говорять, що понесли втрати безпосередньо від проведення бойових дій. 40% заявляють про втрати до 1 мільйона доларів. 39% заявляють про втрати від 1 до 10 мільйонів доларів і 15% понесли втрати більше, ніж 10 мільйонів доларів. Жодних втрат не зазнали 5%. Це що стосувалося всієї України. Щодо релокації бізнесу? Кожен п'ятий підприємець з нашого регіону вимушений був або мав змогу здійснити релокацію свого бізнесу або на Західну Україну, це Львів та Закарпаття, або за кордон, це Польща, Словенія. Ну, це з тих, хто відповів, хто розказав. При цьому 56% повідомили, що вони не бачать у цьому необхідності, і ще 19% не мають такої можливості. Якщо порівняти із Одесою, то приблизно там 20% також, які у нас, не мають такої можливості. А от у Харкові понад 70% говорять про те, що не мають саме можливості релокуватися. І що цікаво, у західних підприємців ми також запитали, підприємців з Західної України, ми запитали, чи відчувають вони конкуренцію щодо того, що до них приїхали нові компанії, нові бізнеси. Так от, 78% говорять, що вони ні, не відчувають конкуренції, підвищення рівня конкуренції, а 19% все ж таки щось відчули. Зрозуміло. І, власне, чи оцінив якось бізнес розвиток і обсяги саме е-послуг? Так, тут також є позитивна тенденція і динаміка. Звісно, я думаю, що і кожен громадянин цього року оцінив дуже позитивно розвиток електронних послуг в Україні. Понад 75% компаній говорять, що вони задоволені рівнем
і об'ємом послуг, які надаються в електронному вигляді. Ну, все ж таки є і такі, що вважають незадовільним цей рівень, але ж, якщо порівнювати з минулим роком, таких задоволених було всього лише 52%, тому ми з радістю говоримо про позитивні зміни, і, що цікаво, сам бізнес також розвивається в цьому напрямку і говорить про те, що ми зараз максимально намагаємося і діджиталізувати свої внутрішні процеси, і також, де можливо, перевести свої послуги в електронний формат. Звісно, це вимагає сьогодні час. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, якими є фактори, що найбільше негативно вплинули на бізнес? Ну, ми розуміємо, що це глобально війна. Так, глобально війна. Я б сказала, що ці фактори більш-менш вони однакові для всіх регіонів. Зіркою кожного року є бюрократія. Тобто вона десь завжди в топі проблем, з якими стикається бізнес. Але ж якщо зважати на те, що все ж таки у нас електронні послуги розвиваються, то вона вже так відходить на задній план. А ось якщо розрізняти військові, ось ці військовий негативний вплив, то наші підприємці дніпровські нашого регіону говорять про втрату своїх активів на окупованих територіях, тому що 38% опитуваних заявили, що вони мають активи на окупованих територіях. А також топ-проблема для всієї України – це труднощі з логістикою, ну, ми все це розуміємо, звісно. Та, звісно, що компанії стикнулися з відтоком персоналу за кордон. У Львові трошки інші, ну, на першій позиції вийшли також зниження купівельної спроможності населення, ну, хоча це не тільки Львова стосується, а також львівські підприємці повідомляли про складнощі з бронюванням співробітників. Тобто там втрата активів, звісно, що не так актуальна для них. Яких інфраструктурних змін найбільше потребує бізнес? Ну, тут така тема, якщо ми говоримо про інфраструктуру, то і в минулі роки в нашому регіоні так точно на перший план завжди виходив аеропорт. Цього року, що, звісно, підприємці повідомляють про те, що вони чекають, звісно, на відновлення роботи аеропортів, але все ж таки на першому місці залишається необхідність відновлення роботи морських портів, що, звісно, покращило б ситуацію з логістикою в нашій країні. А також чекаємо на відкриття кордонів, і бізнес говорить про необхідність створення індустріальних парків. Скажіть, будь ласка, власне, чи будуть компанії, чи будують компанії короткострокові плани на майбутнє, хоч якась перспектива, інвестиції, це все зараз начебто на паузі, але? Але ми знаємо, що наш бізнес, він це герої нашого сьогодення, вони дуже активно працювали в пандемію, незважаючи ні на що, вони будували плани, а ми навіть якщо спиратися на результати минулих років, то багато компаній говорили про те, що ми плануємо навіть розширювати штат. Тобто плани є. І вони є і сьогодні, і під час війни. Звісно, що в першу чергу бізнес планує зосереджуватися на тому, щоб підтримувати бізнес, свою компанію, свою діяльність на плаву у період воєнного стану, але також дуже активно розглядається вихід на нові ринки, ну, створення нових робочих місць також, ну і скорочення видатків поки що є актуальним питанням. І наостанок, чи має бізнес позитивні очікування для успішного післявоєнного періоду та на яку підтримку від держави сподівається?
На підтримку від держави точно сподівається, очікує на допомогу у відновленні, у перезапуску своїх компаній, у створенні стимулів для нових інвестицій та створення робочих місць, знову ж таки, зменшення рівня бюрократії в дозвільних процедурах і покращення як і дозвільних процедур, доступності їх і швидкості їх оформлення, так і деяких митних, податкових сервісів. Але ж реформи у нас йдуть, в тому числі в митній сфері, тому і бізнес, і ми маємо такі гарні сподівання і очікування щодо цього. Власне, боротися готові заради майбутнього України, так, тільки здолати ворога та звільнити тимчасово окуповані Росією території. Звісно. Наостанок хотілося б почути трошки більше інформації про вашу асоціацію, про її напрямки, цілі та мету. Наша асоціація працює в Україні вже 23 роки. І ми об'єднуємо по всій Україні близько тисячі компаній. Це великий, середній, в меншій частці, але також є і малий бізнес. І наша мета – це допомагати бізнесу працювати у нас в країні. Тобто ми насамперед взаємодіємо дуже активно з усіма органами влади. І якщо у бізнеса виникає якісь питання, якісь непорозумілості з будь-яким органом влади, ми є тим майданчиком, де ці питання можна обговорювати і вирішувати. А всі ми розуміємо, і навіть ось зараз ми вже говорили про те, що ми об'єдналися, зараз надважливо, і на мою думку, я думаю, на думку багатьох, об'єднуватися, тому що один ти, ну як в полі не воїн, а коли вас багато, і коли дійсно це не тільки твоя проблема, так, а ось бувають такі випадки, коли щось в нашому законодавстві якесь одне речення навіть може заблокувати роботу там цілої індустрії. І тому важливо доносити це до наших органів влади, не тільки доносити, а ще й пропонувати рішення, які можуть бути для того, щоб ми разом покращували інвестиційний клімат в нашій країні. Тому це один з основних напрямів нашої діяльності, але їх ще достатньо багато. Дуже дякую вам за інформацію. Нагадую, дякую, що в наших гостях сьогодні була керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Говорили про нові дослідження в сфері бізнесу, власне, дослідження від Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».